Добре, я гадаю, що ми можемо розпочати. Сподіваюся, що маємо зв'язок з президентом Зеленським. Вітаємо вас щиро на українському сніданку в Давосі. Пане президент, мені надзвичайно приємно з вами знову говорити. Навзаєм. Дуже радий бачити вас. Хочу би почати з такого, поставити вам таке запитання. В 1942 році Черчилль сказав, що це не кінець, і це навіть не початок кінця, це може бути кінцем початку. І, тобто, він хотів би підкреслити, що війна буде тривалою. І з'ясувалося, що він мав рацію. В нинішній війні, на якому ми знаходимося, етапі в цій війні між Росією і Україною, а насправді між Росією і світом? Дякую за запитання. Передусім, я хотів би висловити сьогодні співчуття усім рідним та близьким дітей, які були вбиті в страшному нападі на початкову школу в Техасі, в Сполучених Штатах. Станом на цей час, наскільки мені відомо, 21 людина загибла, з них 19 дітей. І це абсолютно в мирний час вбивають абсолютно невинних дітей. Тому, якщо ви хочете мою думку, то війна, вона всюду, вона є у суспільстві, а в цілому є у світі. Що стосується нашої війни, повномасштабного вторгнення Російської Федерації і того, що ви кажете, ви знаєте, я думаю, що Україна бореться і воює за свою незалежність і свободу довгі-довгі роки, десятиліття, сторіччя, навіть більше. І я вважаю, що на сьогодні це війна за незалежність і свободу об'єднаної України, нової України. І тому я вважаю, що ця перемога, до якої ми йдемо, це тільки початок. Але початок мирної об'єднаної України. Щодо того, коли ця війна може закінчитись, я думаю, що це залежить від деяких речей, конкретних речей. Перш за все, від бажання. Бажання різних сторін, бажання, перш за все, бажання Заходу, об'єднаного Заходу щодо міцності і озброєності, фінансової міцності України і бажання об'єднаного Заходу не боятися воювати з Російською Федерацією. Воювати в цій гібридній війні по-різному, не своїми людьми, перш за все. І також це залежить, я думаю, від бажання Російської Федерації. Тому що ця війна у будь-якому випадку вона закінчиться. І ми розуміємо з вами, що є військова частина війни. Вона зараз відбувається, напруженіший момент. Багато крові, невинних людей, цивільних людей. Багато втрати військових. І після військової частини у будь-якому випадку, я впевнений, буде мирний процес. І буде стіл перемовин. І буде точно мир. Питання, з ким Україна буде домовлятись. Питання, з яким президентом Росії буде домовлятись Україна. І це також залежить від бажання вже діючого президента Росії. Ви сказали, ми казали попередньо вже, пане президенте, на цьому етапі чи дійсно неможливо вести переговори з президентом Путіним щодо завершення війни? На сьогодні мені здається, що діючий президент Російської Федерації не усвідомлює, що відбувається до кінця. Мені здається, що він живе в своєму інформаційному світі, не розуміючи, що Україна нікуди не збирається, не піде на поступки. Ми боремося на своїй землі. І не проти, ще раз підкреслю, ця війна України не проти когось, а війна України за себе, за свою землю і на своїй землі, і за свою свободу.
і точно за своє майбутнє. Нам нема куди йти з цієї землі, ми не збираємось це робити, і немає і можливості, і немає і бажання. І через це і є об'єднання нашого народу, яке відбулось. І тому він повинен жити, мені здається, в реальності, а його точно повинно йому допомогти вийти з його інформаційної нереальності, яку вони самі побудували впродовж багатьох років, десятиліття. Вони будували це інформаційне поле, в якому зараз вони знаходяться. І тому говорити сьогодні можна тільки з президентом Російської Федерації, ні з ким посередників, немає ніякого сенсу, вони ніхто, навіть в цих шахах їх немає на цій дошці, якщо чесно, вони навіть не фігури, вони просто присутні у якомусь повітрі, десь вони присутні. Є одна людина, президент Російської Федерації, коли він буде готовий вийти в реальність, а коли він тільки попаде до реальності, він зрозуміє, що багато людей гине, і гинуть люди невинні. Якщо він спроможний щось зрозуміти, то він точно зрозуміє тоді, що треба говорити і закінчувати цю війну, розпочату їм, саме Російською Федерацією, і не ким іншим. І тоді, напевно, можна буде спробувати, якщо це буде ще не пізно, спробувати йти дипломатичним шляхом, ще раз підкреслюю, саме з цією діючою владою. А пізно це або ні, вже це залежить від багатьох речей, можливість і бажання вже українського суспільства. Багато від цього залежить, багато від звичайних людей залежить, тому що після того, що всі бачили, що російські військові діяли в Україні і продовжують, я впевнений, діяти на тих окупованих територіях, до яких у нас поки що немає можливості дійти через заблокування, то я думаю, бажання це буде втрачатися щодня. Ви говорите про Україну, яка буде битися до того, поки її території не звільнять. То йдеться про ті території, які втрачено цього року, чи Україна битиметься, поки вона не здобуде всі свої території, що втрачені частково в 2014 році? Знаєте, коли Україна говорить, що вона буде боротися, поки не відновить всі свої території, це означає тільки одне – що Україна буде боротися, поки не поверне всі свої території. Це нічого іншого не значить. Це і є про незалежність, і про суверенітет. Я говорю, що ця стадія кривавої війни, вона може перейти в формат дипломатичних перемовин в тому чи іншому вигляді за участю президентів Росії, України, двох або плюс наші стратегічні партнери, в цю стадію ми можемо перейти, коли ми зрозуміємо, що як мінімум сторона Російської Федерації показує можливість і бажання перейти з кривавої війни до дипломатії. Це можливо, якщо продемонструє Російська Федерація хоч щось. Хоч чимось я називаю і такі кроки, як відведення військ до 24-го числа, скажімо так. Я вважаю, що це правильний був би крок з боку Російської Федерації. Чи буде справедливим сказати, пане президенте, я думаю, що ви це маєте на увазі, хоч з того, що ви сказали, що поки що росіяни серйозно не ставляться до переговорів з жодного з цих питань, про які ви говорите? Да, можна так сказати. Я не бачу зацікавленості, я не бачу дуже предметних речей. Спочатку було відчуття, що можна почати говорити, що буде якийсь результат. Поки що я цього не бачу. Єдиний позитивний момент, якщо можна сказати, що це позитив, це те, що сторони почали говорити щодо розблокування Азовсталі і вивезення людей з Маріуполя, цивільних людей перш за все вивозили, а потім вже з фабрики
заводу «Азовсталь» вивозили люди поранені, важкі, 200-300 різні люди. Вибачте, що через звичку вже називаємо людей цифрами, але я думаю, ви розумієте, в якому стані знаходиться наша держава. Тож тут я вважаю, що це був хоч якийсь позитив, що людей дали можливість ці перемовини вивести. Гуманітарна місія, але тут знов-таки включилась і Організація Об'єднаних Націй, і міжнародних, організація міжнародного, міжнародний хрест, і Міжнародного Червоного Хреста, і всі, всі допомагали як могли, і тому був той чи інший результат. Більше я поки що ніяких кроків щодо потужних результатів, щодо будь-яких навіть, не до потужності справи, щодо будь-яких результатів поки що я не бачу. Вважаю, що це затягування процесу. Я, в принципі, все це бачив впродовж останнього часу, а Україна все це бачила і в Мінському процесі. Тому ми проти будь-яких штучних договорів, без реальних підтверджень, з нормальним колом країн-партнерів, які готові підтверджувати, підтримувати, і не просто, а бути гарантерами безпеки для України. Без серйозних потужних партнерів нема про що говорити. Пане президенте, а що потрібно від світу Україні? Вже в Сполучених Штатах проголосовано за 50-мільярдну допомогу військової і гуманітарної, економічну, попередню, і зараз 40. Що ще потрібно від світу? Впевненість в собі. Це необхідно не тільки Україні, необхідно Заходу. Їм потрібно бути об'єднаними. Наша сила в Україні в тому об'єднанні людей з президентом, з владою, зі збройними силами. Ми всі стали однією армією, і в цьому є міцність. І в якийсь момент це було неважливо, що в нас є в руках. У нас є палки, у нас є автомати. Тощо в цей момент, переломний момент початку війни, найпотужніша зброя була це наше об'єднання. І від об'єднання Заходу залежить сила і міцність сьогодні першого об'єднання народу України. Сьогодні інша стадія. Дуже велика перевага технічно російської армії, друга в світі армія. І ми показуємо відповідний результат, тому об'єднання Заходу. І впевненість собі, що Захід міцніший за російську армію, в рази. І більше, і міцніше, і позиція справедливіша, набагато. Ця впевненість повинна, і вони повинні знати, що Україна є частиною їх світу. Тоді вони об'єднались не просто з Україною, а навколо такої самої держави, яка є рівноправною з ним. А поки що ми до кінця цього не відчуваємо. Ми це не відчували, коли Україну не брали в НАТО. Потім ми не відчували з вами, коли нам допомагають. Ми вдячні президенту Байдену, але окрім президента Байдена, ми знаходимося на європейському континенті і повинні отримувати підтримку об'єднаної Європи. Потім ми боролися з питанням закриття неба. І так, ви знаєте, крок за кроком якось це питання забули. Хтось забув, ми не забули. З неба прилітає щодня. І ми нічого тут не забули. Тут є впевненість в собі у Заходу. Немає ніякої впевненості. Тому що не закривають небо через що? Сказали, то буде війна НАТО проти Росії. Окей, сказали ми, давайте, будь ласка, нам літаки. Це ж не буде вже війна НАТО проти Росії. Але ж літаки ж не прилетіли. Так це відбувається. І так в кожному напрямку. Чистота повинна бути процедурою. Знаєте, міцність повинна бути єдністю. Не на словах, це не риторичне питання, а життя наших людей, які гинуть, це не філософське питання. Це реальність, в якій ми живемо і в якій, на жаль, ми помираємо. Тому, коли ми кажемо єдність в усьому, у зброї. Зараз питання Європейського Союзу. Скажіть мені, будь ласка, є єдність на європейському континенті щодо України, щодо майбутнього України? Чи є ця єдність? Я не бачу поки що. Але чи це справедливо? Ні. Подивіться далі на Фінляндію, подивіться на Швецію. Вони вирішили йти в НАТО.
Я б навіть не так сказав. Росія штовхала Україну в НАТО, а потім війною в Україні штовхнула Фінляндію і Швецію в НАТО. Так воно і є. І всі за цей альянс. І всі хочуть об'єднуватись, щоби жити. Ось і все. І скажіть, чи є зараз єдність щодо вступу Фінляндії і Швеції в НАТО? Ні, немає. Так що, є міцний об'єднаний Захід? Ні. Ось і все. І тому ця міцність і перевага в порівнянні з Росією буде тоді, коли всі будуть впевнені в собі. Не треба в комусь бути впевнена. Кожна країна хоча б в собі повинна бути впевнена, на якій вона стороні світла. Світа. З санкціями те ж саме. Ви можете подивитись. Ми дійшли до шостого пакету. Шостий пакет, ембарго нафти. Всі кажуть, за цей час Росія заробить 200 мільярдів доларів. 200 мільярдів. Вони можуть купувати за такі суми будь-яку зброю. Чи впроваджений шостий пакет? Ні. Чому? Угорщині щось не підходить. Щось з нафтою не те. Якось не так вони бачать світ. Якось по-іншому. Їм кажуть, так там в Україні люди вмирають, діти гинуть. Їх вбивають, от як в Техасі цей вбивця, 18-річний. Я зовсім не здивований. Є такі люди, так і у нас 18-річні ці солдатики поприїжджали з Росії, просто катували малюків. Я не здивований, такий світ. Їм про це розказують, а вони кажуть, все зрозуміло. Так а що з нафтою робити? Де нам брати гроші? Я так не закінчу. Давайте три крапки поставимо в цьому питанні. Ви казали про Китай, пане президенте. Китай підтримку дає Росії, але в основному звіти показують, що не дуже багато матеріальної допомоги Росії надає Китай. Ви як вважаєте, чи може відігравати роль Китай в тому, щоб підштовхувати Росію до того, щоб закінчити цю війну? Я думаю, я не впевнений, що Китай це буде робити. Я думаю, що Китай обрав політику бути осторонь. На сьогоднішній момент я вважаю, що Україну влаштовує саме ця політика. Це краще, ніж допомагати Російському Федерації в будь-якому випадку. І хочеться вірити, що за спиною Китай буде проводити іншу політику. І тож нас влаштовує цей статус-кво, скажу чесно. У нас найбільший товарообіг, до речі, був до війни з Китаєм. І я не бачу поки що кроків, які Китай би робив проти України. Я, на жаль, не бачу підтримки Китаю. І питання не в мені, наше суспільство це не бачить, хоча є історія достатньо непогана і довга між країнами. І тому хотілося б мати в порівнянні з Росією перевагу в цих відносинах. Скажу чесно. Думаю, чогось не вистачає Китаю. Думаю, не вистачає продовження чи інших відносин зі Сполученими Штатами Америки. Я думаю, що тут Сполучені Штати Америки можуть впливати на відносини з Китаєм і потім все це, а вже ж буде впливати на Росію. І нарешті, пане президенте, я маю вам сказати, що велика честь, що ви у нас тут і через кілька тижнів після того, як почалася війна, ви були у нас. І я маю сказати, що підтримка вам, вона надзвичайна по світу. Люди мене зупиняли на вулицях і казали, ми бачили президента Зеленського в вашій програмі. І ви думаєте, він у безпеці? Ви думаєте, що він буде залишатися сильним? І що я хочу вас запитати, яким чином ви особисто витримуєте? Це величезний виклик,
Ви повинні і про свою безпеку особисто думати, не говорячи вже про інші стреси великі. Як це для вас особисто тепер? Дивлюсь зараз на вас. А до цього, коли у мене було включення, президент Лівіц виступав, президент прекрасної держави. І завдяки таким людям, які навколо мене тут, завдяки таким людям, які по ту сторону екрану зараз, всім тим, хто підтримує Україну, завдяки всьому цьому є безмежна енергія. Безмежна енергія, яка допомагає мені бути президентом цієї держави. Є безмежна енергія і енергетика у нашому суспільстві. Це тільки наші люди можуть, знаєте, у нас іде війна, а вони хочуть жити, вони зараз повертаються, вони хочуть працювати. Я звертаюся до них і говорю, що почекайте, подивіться, війна не закінчилась, але люди настільки люблять Україну, що, знаєте, що дуже вірять в перемогу. І ще ми не дійшли до цього моменту, а люди впевнені, що вже ми перемогли це зло. І завдяки цій сміливості, завдяки цій впевненості, завдяки такій енергетиці. І це все люди, завдяки таким очам. Очам, і я дивлюсь такими самими очима і на майбутнє нашої держави. Завдяки цьому я впевнений в собі. Дуже дякую. Дуже дякую вам за підтримку, дякую за розмову, за сніданок. Дуже дякую. Дуже дякую, на все добре. Дякую.